подобались із тюрми, настільки спосіб нього чули, настільки спосіб нього чули до праці, до різних ремесел. Сама природа учила їх з поконвічних часів від першерного віку. Отже, а ми бідуємо. Що ми бідуємо? За те, що ми несемо карму, родову карму від Володимира Великого. Бо перше християнство завела його мати Ольга. Потім він пішов в Грецію, там подобав собі дівчину у грецького царя, а з Греції культура християнства до нас пішла. От, і він зараді того, цар предложив йому прийняти християнство Володимиру Великому. І він зараді цієї дівчини прийняв. І тоді, коли він прийшов у Київську Русь до своїх народів, тоді він на Дніпрі почав хрещення робити християнства, такого, як його хрестили. Хто приймав, то в праву сторону відсилав. Хто не приймав, то сказав своїм воїнам голову відрубувати їм, що вони не приймали християнство. По-перше, чому не приймали християнство? Тому, що предки у своїх від материнського молока були закохані ці люди, патріоти свого народу, своєї релігії язичницької. Бо релігія язичницька – це природа, а природа – це язичництво. От. І тоді найші і вибирала мама його. Дивилася, котра віра лучша, чи язичницька, чи християнська. Християнська – м'якша релігія, а язичницька – строгіша. Там було так – око за око, зуб за зуб. А в християнській вірі Ісус Христос сказав: «Простіть своєму ворогові, і я буду вам прощати». От, і ще сказав: «Хто не хоче зачерпнути моєї кари чашу в гіркоті, той не буде у Царстві Божому його душа». От. Отак сказано було Спасителем. І вибирайте, хто прав. І зато ми бідуємо. От так. Це є родова карма наша. Доки ми закінчимо її, то лише Бог знає. Але знаємо, що вже многі покоління наша, розумієте, віра християнська окривавлена, а також язичницька окривавлена, бо одна другу карала. Відивіться, святий Павло, він катував людей у пивницях. Їм, розумієте, залізом гарячим випалював тіло, ламав кості. А потім, коли Ісуса Христа узрів, покохав християнську віру, і зараз від нього яка велика наука йде від цього головоріза, обманщика. От бачите, які інтересні діла стають. Покаяні. Якщо ви покаялися від того, що ви зле зробили, пожаліли серцем, вам Бог прощає. Ну не Пип. Пип не годен простити, бо Пип такий грішник, як я, бо й ви. Ну скажіть, дурний дурному, а порадіть, та ні, бо він сам дурний. Чи голоден голодному, а накормити, та ні, бо він сам голоден. О, чи з хворий хворого може поздоровити, та ні, бо він сам треба і помочі. Так само і Пип. От так само Пип. У мене Пип на одній мірці будь яким чоловіком. У мене привища вищого нема від всіх рядових людей попа. Пип одинаковий. То лиш Ленін казав, що котра людина має вищу освіту, то вона на голову вища тих людей, що не мають вищої освіти. От.